Час новин на 9-му каналі. Тільки актуальна і перевірена інформація у матеріалах наших журналістів. В студії працює Марина Іванющенко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску про таке. Навчальний рік 2023-2024. Чи сядуть школярі за парти? Категорична заборона вже через рік. В Україні наклали табу на виробництво електронних цигарок та їх паління в громадських місцях. Вчись 3 місяці та отримуй нову роботу. У Дніпрі у Центрі професійної освіти приходять короткострокові курси для безробітних та ВПО. Волонтерство приватного ЖЕКу. Управляюча компанія організувала у себе базу для допомоги військовим. 503-я доба протидії збройної агресії Російській Федерації. Країна-агресорка не полишає надії захопити територію нашої держави. Противник наступає на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Наразі там тривають тяжкі бої. Протягом доби відбулося 30 бойових зіткнень. Про ситуацію на фронті далі у нашій традиційній мапі. Згідно оперативної інформації Генштабу, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку наші сили оборони продовжують тримати оборону. 6 населених пунктів Харківщини потрапили під артилерійський та мінометний обстріли. На Лиманському напрямку протягом доби противник завдав авіаційних ударів в районах населених пунктів Терни, Званівка, Роздолівка, Білогорівка, що на Донеччині. Артилерійських обстрілів зазнали понад 15 населених пунктів. На Бахмутському напрямку продовжують відбивати атаки ворога. Авіаційного удару окупанти нанесли в районах населених пунктів Дружба і Торецьк. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад 10 населених пунктів Донеччини. На Авдіївському напрямку російські окупанти завдали авіаційного удару біля Авдіївки. У той же час ворог здійснив артилерійські обстріли понад 10 населених пунктів. У той же час на Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі ворожі атаки в районах населених пунктів Мар'їнка та Красногорівка. Противник завдав авіаційного удару біля Красногорівки Донецької області та здійснив обстріли понад 10 населених пунктів. На Шахтарському напрямку противник наступав у районі Новомихайлівки Донецької області, проте безуспішно. Завдав авіаційного удару в районі Одрадного та обстріляв понад 10 населених пунктів. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник робить все, аби не допустити подальше просування наших військ. Під артилерійські обстріли потрапили близько 20 населених пунктів. У Дніпропетровській військовій адміністрації традиційно підбили підсумки тижня. Відзначили роботу захисників неба. Так, за минулий тиждень зусиллями повітряного командування «Схід» було збито 10 безпілотників. Проте є і влучання у Криворізькому районі. Однією з найболючіших тем для області залишається водопостачання у Нікопольському та Криворізькому районах. Наразі, за словами заступника Дніпропетровської обласної військової адміністрації, вдалося відновити водопостачання для Покрова та частини Червоно-Григорівської громади. По іншим населеним пунктам Нікопольського району тягнуть труби та облаштовують насосні станції, аби повернути людям воду якнайшвидше. В Криворізькому районі так само ситуація напружена. Вода подається погодинно. В районі втілюються 3 локальні проекти з відновлення водопостачання. Продовжується реалізація масштабного проекту, який дозволить зарадити проблемам з водою в обох районах. Будівництво магістрального водопроводу Інгулець-Південне і поєднання нашого Нікопольського району з водозабором в Запорізькій області. Усюди, де це необхідно на сьогоднішній день, воду людям підвозимо, питну і технічну. Початку повномасштабного вторгнення Росії Дніпро прийняв близько 200 тисяч переселенців. Це друге місце в Україні після столиці. Такі дані наводять у міській раді. Переселенці вливаються в життя нашого міста. Вони уклали вже майже 25 тисяч декларацій із сімейними лікарями. Також до комунальних медзакладів Дніпра працевлаштувалися майже 300 ВПО. Надається мобільна паліативна допомога і надається психологічна допомога. Надається допомога дорослим, дітям, вагітним жінкам і внутрішньо переміщеним особам. Загалом в нашій амбулаторії задекларовано 17 500 осіб, внутрішньо переміщених осіб – 1100.
Незабаром депутати міськради голосуватимуть за проєкт рішення, згідно якого у новому навчальному році учні будуть ходити до школи. Планують, що новий навчальний рік проходитиме за змішаною формою. Частину років планують залишити онлайн. Дистанційна форма навчання буде збережена для учнів, які знаходяться за кордоном або за межами області. Також у разі, якщо батьки проти офлайн-навчання. Головне, діти підуть тільки до тих навчальних закладів, де є найпростіші укриття. Наразі бомбосховище є в 116 зі 154 шкіл. Кухарі, кравці та піцайоло. У Дніпрі навчають безробітних та ВПО новим професіям. За допомогою дуальної освіти протягом 3 місяців будь-хто може отримати нові навички та одразу працевлаштуватися за обраною спеціальністю. Нині у закладі професійно-технічної освіти закінчилося навчання для кравців. Тепер новоспечені кваліфіковані спеціалісти будуть шити розвантажувальні жилети, термобілизну, військовий одяг та інші текстильні вироби для потреб гуманітарних центрів. Як проходить підготовка нових кадрів, бачила наша Дар'я Візір. Пан Віталій вже понад 30 років займається продажем верхнього одягу для чоловіків. Окрім реалізації, розповідає, декілька років мав невеликий бізнес пошиття одягу. Але сам каже, швейну справу не опанував. Тому, дізнавшись про такі короткострокові курси, вирішив, у 54 ще не пізно. Тепер він єдиний чоловік-кравець в групі. За 2 тижні навчання в закладі вже навчився користуватися обладнанням та пошив свою першу в житті кишеню. Я хочу людей одевать не в лучшие украинские, турецкие, китайские производители, а я хочу одевать свою одежду, которую я создам сам. Я чувствую в себе силы, понимание моды. Мне надо научиться, чтобы я мог делать это для начала сам, а потом, если все будет получаться и финансово, и я увижу, что у меня получается, сделать свое небольшое производство под свою торговую сеть. Я не хочу свою одежду кому-то, как вот работают харьковские производители, продавать оптом. Я хочу шить на линейку той торговлі, яку я одягаю людей. Серед учнів також є і ВПО. Ганна з Харкова за фахом економіст. Але з початком повномасштабного вторгнення життя змінилося. І довелося шукати нову роботу вже у Дніпрі. Жінка захоплюється шиттям. Мріє заснувати власний бренд вишитих корсетів. В майбутньому планую зробити власне виробництво. Хочу шити патріотичне обрання. Зараз нічого не страшно. Українці ми не зламні. І змінювати щось в своєму житті – це така необхідність. Зараз не можна щось планувати, зараз треба жити зараз, зараз, в цьому моменті. Майбутні кравці навчаються в стінах Дніпровського центру професійної освіти 2 тижні. За цей час учні отримують 4 дні теорії та ще 6 практики. В навчальному закладі кажуть, цього проміжку часу замало, але всі дуже старанно і швидко засвоюють матеріал. Нам треба дуже багато освоїти обладнання, як універсальні машини, так і спецобладнання. Треба освоїти роботу з різними тканинами, навчитися прямі строчки, овальні строчки, повороти на універсальній машині, бо там є така специфіка, що не можна зробити прямий кут, якщо не дотримуватись якихось вимог. Після теоретичних курсів всіх учнів на 2 місяці відправляють на підприємство. Там вони закріплюють набуті навички та навчаються шити нові вироби. Серед баз практики – ательє Вікторії. За останні 500 днів виробництво перепрофілювалося. Тепер шиють військову амуніцію. Ми шиємо кавери на каски, ми шиємо бахили для воєнних, ми шиємо, плануємо шити в скорому майбутньому убокси. Також ми шиємо різноманітні розгрузки, носилки, якісь баули. Тобто, закриваємо всі замовлення по потребам наших військових. Є блискавка. Ці бахіли далі відправляються на Харків, і там вже цех нашиває подошву. І вони вдягаються непосередньо на їхні на взуття, тобто на берці, не на босу ногу. Зараз на підприємстві практикуються 12 учнів з цього курсу. Серед них і Ганна, яка успішно завершила теорію і тепер виготовляє одяг. Вже встигла створити чохол для шолома та готова вчитися шити бахіли. Тут нове обладнання, зовсім нові технології і зовсім інший підхід. Тут просто бачиш, що ти реально щось робиш і
бачиш вже кінцевий результат. Тут дуже багато деталей, ось дівчата роблять. Це тут стачуються виточки, потім тут ще багато стрічок, ну дуже багато процесів. Після закінчення практики необхідно також скласти іспит. Випускникам дають сертифікати і гарантовано працевлаштовують на виробництво. Ми це називаємо часткова кваліфікація, тому що за такий короткий період ми не можемо підготувати спеціаліста дуже високої кваліфікації. Ну, щоб посадити на робоче місце і виконувати, скажімо, по шейним виробам роботу і так далі, це дуже реально те, що ми можемо робити. В Центрі професійної освіти додають, крім кваліфікації кравця, можна опанувати ще три професії – здобути навички піцайола, кухаря чи касира-контролера. Дар'я Візір, Тарас Іванов та Дмитро Солодовник. Новини 9 каналу. Боротьба з альтернативним палінням продовжується. Відсьогодні набув чинності закон 1978, який зв'язує руки паліям електронних сигарет. За інформацією Держпродспоживслужби, використовуючи пристрої для нагріву, забороняється палити у громадських місцях. Також ускладнюється ситуація з купівлею та продажем сигарет з ароматизаторами. Виробництво дозволяється тільки для експорту, тоді як для реалізації в Україні заборонено. Натомість продавці мають право розпродавати такі товари ще протягом року, якщо вони були вироблені до 11 липня 2023 року. Водночас забороняється і стимулювати продаж реклами. Дійсно, вони мають зникнути з ринку повністю, однак надано виробникам строк протягом року, вони мають реалізувати залишки тієї продукції, яка була вироблена. А в подальшому їх реалізація буде категорично заборонена на території України. Змішувати самому не буде можливості, оскільки навіть заборонено буде продаж окремо тютюну, оцих капсул різних там і так далі, щоб не могли самостійно там громадяни там робити, так би мовити, самокрутки там і якісь сурогати. Безкоштовне навчання, стипендія та кімната у гуртожитку. Комунальне підприємство «Дніпровський електротранспорт» готує водіїв для всієї України. З початку повномасштабного вторгнення підприємство випустило 115 кермувальників трамваїв і тролейбусів, з них 14 – ВПО. Професійна підготовка з гарантією подальшого працевлаштування. Студентом може стати кожен охочий. Є дві головні умови – вік від 21 року та обов'язкове проходження медичної комісії. Учні під час навчання вивчають правила дорожнього руху, медичне забезпечення, будову трамвая і тролейбуса, а також правила експлуатації трамвая і тролейбуса. Навчання для всіх загалом триває 3,5 місяця. За 3,5 місяця місяць складає теоретична саме частина навчання, потім вже 2,5 місяці триває практична частина, коли водії вже сідають за кермо транспортних засобів рухомого складу та виїжджають на лінії міста, вже, скажімо так, навчаються саме практично керувати транспортом. Волонтерство приватного ЖЕКу. Управляюча компанія організувала у себе базу для допомоги військовим. На колишньому складі щодня збираються волонтери та працюють, аби закривати нагальні потреби бійців. Як приватна компанія займається благодійністю, дивіться далі. На подвір'ї управляючої компанії по вихідних робота кипить в прямому та переносному сенсі. Тут у двох бочках фарбують тканину, з якої потім плетуть маскувальні сітки. Колір не випадковий, його замовляють військові під свої конкретні потреби. Тож зараз у кожній бочці свій відтінок. Тут у нас вариться наша тканина, яку ми закинули приблизно 60 хвилин тому. Тобто у нас дві діжки. Ось. Ну, я візьму її руками, щоб всі побачили. Тобто це ленточки спеціальні, які ми закидаємо сюди. В одну бочку приблизно вміщується до 20 кілограм цієї тканини. За день роблять від 6 до 8 таких циклів. Спорожнілі після віджиму бочки знову наповнюють. Доливають воду, засипають фарбник та знову варять. Колір звіряють зі спеціальною палітрою. Зазвичай тканину привозять вже нарізаною у смужки. Це обрізки з виробництва постільної білизни. Все різнобарне та з різним малюнком. На виході смужки однакового кольору. Дай я покажу.
Вже суха тканина потрапляє на плетіння. Тут волонтери з неї роблять маскувальну сітку. Два кольори з різних бочок комбінують у візерунки. Для контролю малюнка доводиться періодично відходити від сітки та дивитися на свою роботу здалека, аби впевнитись, що все виглядає якомога природніше. Створюємо абстрактні візерунки, щоб це була не ціль, не круг, не якийсь зигзаг, щоб вони не повторювалися. Тоді це буде схоже на природній малюнок. Волонтерський центр на базі управляючої компанії з'явився одразу з початку війни. Коктейлі Молотова, ліки, продукти та речі – все опинилося під одним дахом, де раніше зберігалося сантехнічне обладнання. Довелося лише навести лад та додати тепла. Зробили на стіл такий, щоб не мерзли люди, бо від підлоги дуже холодно. Зробили піч, чудо-піч наша, яка була опалювала, утепляла, так сказати, роботу. Ще у нас є така точка, скажімо так, агресивна російської атрибутики війни, але в нас є і музей наших військових. Ще у нас тут не так давно, з'явилися волонтери з Токмака, які готують харчування і інші речі для нашої передової. У цьому приміщенні гуманітарну допомогу готують до відправки. Волонтери з Токмаку вдома жарять пиріжки та привозять сюди на фасування. Однак сьогодні виключення. Вони розсипають по пакетах макарони швидкого приготування. Хоча зараз забезпечення їжею на фронті вже нормалізувалося. Однак військові іноді просять чогось подібного. Ця мівіна, вона, взагалі це вважається вже як не кондиція, так? Тому що вона не виглядає як звичайна мівіна. Тому її легше дістати зараз волонтерам для того, щоб передавати її безкоштовно. Щовихідні на складі житлово-сервісної компанії збираються різні люди, аби зробити свій вклад у майбутню перемогу. Внести свій вклад у добру справу можете і ви. Кошти на маскувальні сітки збирають на карті, номер якої ви зараз бачите на своїх екранах. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини 9 каналу. Вміти користуватися додатками на смартфонах навчатимуть пенсіонерів у Кам'янському. Там відкрили новий простір для соціальної адаптації на базі заводського терцентру. Його учасники опановуватимуть інформаційні технології. Крім того, зможуть отримати психологічну підтримку. На урочисте відкриття завітало керівництво міста, мешканці Кам'янського та міжнародні партнери. Пані Алла – пенсіонерка, каже, хоче орієнтуватися в сучасному світі. Тому прийшла вивчати інформаційні технології до університету третього віку. Його відкрили на базі створеного простору для соціальної адаптації людей поважного віку. Зараз вік у нас прогресує, техніки, комп'ютеризація, телефонізація, взагалі все-все-все. І ми стараємося самі как можно больше. Вот даже вот некоторые бабушки хочет купить телефон, но она не знает, как, боится нажать там какую-то кнопочку и все. А когда мы пройдем такие курсы, научимся, будем рассказывать дальше другим людям. И, в общем, это очень хорошо для нас и для нашего города, и для пенсионеров, и для всех людей. У центрі літні люди навчатимуться користуватися різними додатками на смартфонах та ноутбуках. І не тільки. Тут є необхідне сенсорне обладнання для арт-терапії та смарт-телевізори. Дійсно важлива подія. Ми відкриваємо в нашому місті центр соціальної адаптації, як для наших мешканців, так і для наших вимушених переселенців. Це наш сумісний проект з ПРООН. Ми зробили ремонт приміщення, ПРООН нам надала все необхідне обладнання. Також хочу подякувати за підтримку уряд Швеції. Кам'янська міська рада є тою громадою, яка була обрана на конкурсній основі і є зараз партнером програми ООН з відновлення та розбудови миру. Відкриваємо цей простір соціальної адаптації, який був зроблений, ініційований і підтриманий трьома сторонами у партнерстві. Це Кам'янська міська рада, це програма розвитку ООН. Крім того, у новому терцентрі запустили дві кафедри – психологічну та технологічну. Навчання в аудиторіях стартувало одразу ж у день відкриття. Наталія Москаленко, Максим Олещенко, новини 9 каналу. Це все на сьогодні. Більше новин на сайті та офіційних сторінках соцмереж 9 каналу. Ми продовжуємо стежити за перебігом подій, аби своєчасно інформувати вас про найважливіше. Ви також можете долучитися до створення новин, повідомивши за номером гарячої лінії цікавий інформаційний привід. На цьому прощаюся з побажаннями спокійного вечора і добрих новин.